Ялинки під дощем. Погода не по сезону, трохи розлякала покупців, та й продавці кажуть, минулоріч ціни на новорічні деревця були значно дорожчими. Ночувати зі своїми ялинками доведеться, мабуть, на вокзалі. Журиться Марія із Турківщини, бо додому везти задорого, а продати під дощем годі. За півдня, аж нарешті, перший покупець. Давайте хоч 20 уступити, я вже беру. Трохи дорожче вийшло. Трошки дорожче, так. За скільки купили? 80 гривень. За такі ялинки із гілочок просять від 50 до 170 гривень. Зазвичай продавці самі ж їх і виготовляють. О, як тяжко, рани на руках, пані. А як це робиться? А от треба кожну гілочку зв'язати, бачите? Так ось, що рядочок, то по три рази треба одно обтягнути. Вона дуже довго стоїть, та ялинка. Вона стоїть до світення, бо то ялиця. Мерзне продавець і тут. Його красуні під стелю тягнуть на 300 та 400 гривень. По висоті і оце вона не зацвивша, нема, не висохша там. І кожна ялинка чіпована. Код ялинки і по тих чіпах визнають, чи вона згублена, чи це законно, чи незаконно. Порівняно із ціною лісгоспу на ринку ялинки дорожчі приблизно на 20-30%. Ну, в принципі, не дорого. Ну, як я рахую, якщо на загальні ціни дивитися, то 250 – це норм. Цьогорічний торг продавці називають ніяким. Розповідають, що минулоріч триметрова ялиця коштувала на 100-150 гривень дорожче, і покупців тоді не бракувало. Така ялинка 350, 400, 300 гривень. А в тому році от, просиш 200 гривень, там, то люди так дивляться на неї. Ну, в прошлому році в такий період часу вже торгівля була відповідна, а в тому році начинка вичинки не стоїть, воно невигідно возити взагалі. По-перше, ліс дорогий, по-друге, соляра дуже дорога машина наймати. Знову ж, наймати склад, люди, які ті ялинки рубають, розумієте? Ну, я кажу, воно просто начинка вичинки не стоїть. Це зараз ялинка практично золота виходить. До Львова ялинки везуть здебільшого із Турківського та Самбірського, і Старосамбірського районів, а ще із Яворова і Франківщини. Для ялинкових базарів у місті визначили 26 майданчиків у всіх районах, окрім Галицького. Ірина Вещишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.